Як тільки закінчується зима і починає пригрівати сонце, мешканці Стужиці починають заготівлю деревини на наступний сезон. Позаяк про газ вони можуть тільки мріяти. Тут у Стужиці практично біля кожного будинку знаходиться подібний сарай із дровами. А все тому, що у місцевих абсолютно немає природнього газу. Коли зима особливо холодна, щоб отопити будинок, знадобиться аж 5 машин із дровами. На кожну невеличку садибу потрібно близько 10 кубічних метрів деревини. Одна машина із дровами коштує близько 4 тисяч, а таких потрібно мінімум 5. Для людей, які живуть виключно на мізерну пенсію, 20 тисяч гривень на сезон – сума космічна. Мені на зиму треба, розумієте, 20 складометрів бука. Ну, любих мені, ну 20 складометрів мені треба. На цю заготівлю мені треба місяць, я вже старий, мені дав Бог 76, мені треба місяць і бензин купити, і вшитко, а тут вже ніякому помочі. Та де в нас коли буде газ? Нікуди не було, та й не буде. Та тут хто, коли вже хто газ завезе? З 5 файно, би тепло було, з 5 машин. Та газ легше, як дрова. Дрова, ти за газ тут заплатив, ти вже, а то йди бензин купуй, то дрова наймаєш, ви з бензопілом нарізали, ну то як. Рятує те, що на території Ужанського нацпарку є господарська зона, де можна займатися заготівлею сировини. Підвести газ надзвичайно важко, закачати його у спеціальне сховище теж не вийде. Адже в Україні таким не займаються. Чи не єдиний вихід – сонячна енергія. Це можна, от, якщо б держава долучилася до цього, щоб на природозаповідних територіях, такі як Ужанський національний парк, щоб запровадили от, програму створення сонячної енергії для місцевих мешканців, тоді от, однозначно навантаження на використання природних ресурсів було б зменшено. Лише одна людина з усього села наразі встановила такі панелі. Проте інші витратити на це 200 тисяч гривень просто не в змозі. Село доволі бідне, багато працездатного населення виїхало за кордон, тому мешкають тут тільки пенсіонери, яким, незважаючи на вік, доводиться з року в рік виконувати важку фізичну працю, аби бути зимою в теплі.